Коли на древній київський Поділ приходить перший сніг, віщуючи собою довгу зиму, душевну рівновагу віднаходиш у теплім колі друзів, родиннім колі гончарів. Художнє об'єднання майстрів-керамістів, що творчо розвиває і продовжує традиції українського гончарства, працює у звичайному підвальному приміщенні типового київського житлового будинку. Але сам рід занять цих людей спонукає їх до розуміння світу по-іншому. Світу як гармонійного єднання вільної думки і вільної праці. Тут у нас працює три члени Національної спілки майстрів народного мистецтва. Це я, Спасіонов Сергій, Ярослава Спасіонова, дочка моя, і зять Тодорчук Сергій. Я почав займатися гончарством 20 років тому, що на узвозі, на Андріївському узвозі, першим мене попросив сісти за гончарний круг. Це мій вчитель, син академіка Дмитра Федоровича Головка, Михайло Дмитрович Головко, який згодом викладав в інституті імені Бойчука, навчав мою дочку, коли вона поступила на відділення кераміки. Зараз вона закінчила, захистила диплом на відмінно, і ми шуткуємо з зятем, що це наш худрук. Але худрук наш зараз відсутній, бо в нас народився онук, і вона займається вихованням онука. Ми всі втрьох дуже вдячні Головку Михайлу, який є нашим наставником всіх трьох, це в нього вже третє покоління, він навчає людей. Він дуже багато дав нам знань в технології, в розумінні кераміки, народної кераміки розуміння, утилітарної. Найголовніше при роботі з глиною – це сировина, матеріал, з якої ти працюєш. Від цього буде залежати, наскільки будуть міцні речі, наскільки гарно буде тягнутися форма, пластичність, мас. Для того, щоб взагалі гончарна майстерня була, це потрібно бути гончарне коло і піч. Гончар працює біля печі. Гончарне коло може бути де завгодно, і яке завгодно. А от піч, якість випалу, декоративність предметів залежить від печі. Це горно чи електрична піч. Українці дуже люблять і розуміють кераміку і гончарство. Якщо показати італійцю кераміки, то він тільки звине плечами, італійці менше розуміють кераміку, вони більш полюбляють дерево. Живе, нормальне, дерев'яне полички, різьбу, меблі з натурального дерева. І тягнуться до дерева. А українці тягнуться до кераміки. І, мабуть, на підсвідомості десь у кожного з дитинства, десь, що він був бабуся, бачив, як бабуся варила борщ в печі у горщику, що молоко наливала з глечика, в глиняну чашку. І люди хочуть відновити своє, знову доторкнутися до дитинства і цікавляться, купують. Дуже цікава у болгарів кераміка. В Сербії був теж. В Південній Німеччині, в Баварії роблять і чорнодимну кераміку, така як у нас на Говереччині. І в Червонограді хлопці молоді зараз відновили говерецьку кераміку. От, французи більш-менш на південь Франції, є цілі міста, які живуть з кераміки. І хоч майстри відносяться до різних поколінь, це не заважає їхній творчій праці та самовираженню. Сергій Спасіонов, Сергій Тодорчук та Ярослава Спасіонова є учасниками численних виставок та мистецьких акцій. Їхні роботи знаходяться у музейних зібраннях та приватних колекціях України, Польщі, Великобританії, Франції, Сполучених Штатів Америки. Розпорядженням президента України у 2007 році перші були надані гранти молодим майстрам народного мистецтва. Один із грантів отримав майстер гончарства Сергій Тодорчук. Ним реалізований творчий проект «Гончарство крізь віки». Якщо про себе, то, в принципі, з гончарством я нічого спільного не мав. В родині гончарів не було. Якщо й був, це дуже далекий там родич, який займався гончарством. Закінчив транспортний університет, я по освіті інженер-механік. Зайнявся десь років приблизно 5 тому, завдяки
тому, що познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Деколи заходив в майстерню, там бачив, як працюють студенти, викладачі. Ну, мабуть, перший раз там і спробував щось зробити, там, покрутити просто для цікавості. А тоді якби помаленьку це затягло і перейшов вже працювати в майстерні сюди. Ще ми якби не тільки самі робимо, але цікавимося, їздимо, збираємо, якщо потрапляємо кудись, бачимо якісь гарні речі, хтось може подарує нам чи купуємо. І от в мене в руках зараз макітра. Це випадково, просто людина викидала на смітник і волокла, і я кажу, не викидайте, краще дайте мені, я приніс її в майстерню. Якщо подивитися на китайську кераміку, семітську кераміку, єгипетську чи ізраїльську, грецьку, то у них є всі відмінності від української кераміки. Єгипетська кераміка, вона більш така математична. Скільки то частин відноситься до того, висота відноситься до тулубу, до діаметра, скільки то разів. Грецька кераміка, вона як архітектура, тобто є цоколь, фундамент, стіни будинку, дах. І пропорції, коли змінюються, то предмет більш-менш вдалий. І таке. А от українська кераміка, що ми звертали увагу, що як наша українська жінка. Вона може бути така дебела, але цікава, дуже красива, в цьому є красота. Може бути стрункою і теж буде красиво. Але зміна пропорцій в ту чи іншу сторону приводить до того, що предмет вже не вдалий. От у нас є унікальний предмет з Сергієм, чому ми ще дивимося на дибинську кераміку, бо Сергія Тодорчука бабуся родом з тих країв. З Миронівського району, з Карапишів, недалеко від села Дибинці. І от ми в неї на горищі знайшли унікальну річ. Оці два горшки, вони зроблені дибинськими гончарами. Але цим горшком вже користувалися, він такий чорний, закопчений. Але він був, це нібито стара нова річ, така гра слів, що горшки були так от декоровані, і
коли у гарного майстра жінка погано розписувала, то він брав сусідську жінку, яка ліпше розписувала, щоб його кераміка була дорожча і конкурентно здатна на ярмарку. І тут, якщо можна, якщо передати звук. Далі, що б ще хотілося показати, отакий предмет, який називається, це куріжка. І раніше люди ходили до церкви і ставили сюди свічечку. Тобто не з пластиковими обрізаними пляшками, як зараз це робиться, або з пластмасою там, різних роду. Раніше в церкву ходили з такими речами. Народна українська мудрість говорить, щоб бути щасливим у житті, потрібно служити людям. То щастя для митців, коли їхні вироби – баклаги, глечики, куманці-макітри, штофи та свищики – якнайбільше входять до повсякденного побуту, несучи з собою віковічну любов і таємницю народного гончарства. Thank you.